Привіт всім! Сьогодні поділюся з вами рецептом пряників у глазурі, знайомим, мабуть, всім ще з дитинства. Тільки вони будуть не звичайні, а шоколадні. І попри те, що майже всі їх хоч раз куштували, не кожен готував їх самостійно. А готуються вони, скажу я вам, зовсім не складно. Такі пряники обов'язково прийдуться вам до смаку та порадують ваших рідних. Тож, готуємо. Для тіста нам знадобиться 100 мл молока, 150 г борошна, 100 г цукру, 30 г какао-порошку, 1 чайна ложка розпушувача, 2 столові ложки олії та по пів чайної ложки кориці, мускатного горіха та меленого імбиру. В глибоку мисочку всипаємо весь цукор та половину від загальної кількості борошна. Перемішуємо до однорідності. В кастрюльку вливаємо молоко та нагріваємо його на плиті до гарячого стану. Кип'ятити не потрібно. Достатньо, щоб над поверхнею молока почала з'являтись пара. Як тільки бачите, що від молока йде пара, знімаємо його з плити. Вливаємо гаряче молоко до борошна і швидко перемішуємо вінчиком для того, щоб заварити борошно. Повинна вийти однорідна гладка маса. Відставляємо поки в сторону, щоб маса трохи охолонула. Після того, як тісто охолонуло, додаємо до нього дрібку солі та спеції, корицю, мускатний горіх та мелений імбир. Далі всипаємо какао та вливаємо 2 столові ложки рослинної олії. Гарно перемішуємо до однорідності і об'єднання всіх інгредієнтів. Тісто виходить доволі густим і ось так тягнеться на вінчику. З другої половини борошна, яка залишилась, відкладемо столову ложку на робочу поверхню для замішування тіста, а залишок всипаємо до шоколадної маси. Останнім додаємо чайну ложку розпушувача і замішуємо тісто, спочатку лопаткою, а по мірі того, як воно ставатиме густіше, домісимо його на столі. Перекладаємо його на стіл, злегка присипаний борошном, і починаємо замішувати м'яке та еластичне тісто. Поступово підсипайте борошно, яке ми залишали на заміс тіста. Спочатку воно буде липким, а по мірі додавання борошна стане необхідної консистенції. Тут я вже додала всі 150 г борошна і бачу, що тісто ще трохи липкувате. Тому додам ще 1 столову ложку. Якщо у вас на цьому етапі тісто еластичне і не липке, тоді борошна більше не додавайте. Загалом у мене пішло 170 г борошна. Ось таке тісто вийшло в результаті. Воно еластичне, приємне на дотик і в той же час не липне до рук. Далі ще трохи присипаємо стіл борошном і викладаємо наше тісто та руками ось так трошечки його розтягуємо. Далі за допомогою качалки для тіста розкатуємо пласт товщиною приблизно пів сантиметра. Ось такий пласт у мене вийшов, якраз приблизно пів сантиметра. Зараз саме найцікавіше – будемо вирізати печиво. Я взяла ось таку формочку для печива у формі серця, її діаметр 5 см, і видавлюємо нею печиво. Форма пряників може бути будь-яка, в залежності від того, які у вас форми для печива. Їх можна робити більшими або меншими, а можна просто зробити їх круглими, скориставшись звичайною склянкою. Ось така краса виходить. Залишки тіста прибираємо, знову їх розкачуємо і аналогічно формуємо печиво до закінчення тіста. Викладаємо на деко, застелене пергаментом чи ковриком для випічки. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 25 штук пряників, але все, звісно, залежить від розміру формочки для печива. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку
на 10-12 хвилин. Пряники готові, в мене вони випікались 12 хвилин. Їх готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити повністю сухою. Одразу після духовки вони м'які при надавлюванні, але згодом стануть твердіші. Залишаємо їх до повного охолодження. А поки пряники остигають, приготуємо глазур. Для цього візьмемо білок одного яйця, 120 г цукрової пудри та 1 чайну ложку соку лимона. В мисочці з'єднуємо білок та цукрову пудру, але додавайте її поступово, не всю одразу, так як білок може бути більшим або меншим і може знадобитись різна кількість пудри. Я додаю по 2-3 столові ложки, перемішую вінчиком до однорідності і дивлюся на консистенцію. Якщо вона рідка, то підсипаю ще цукрової пудри. Але тут головне зберегти баланс і не зробити глазур також занадто густою, так як вона згодом може потріскатись на пряниках. Загалом я додала всі 120 г цукрової пудри, і консистенція вийшла якраз така, яка мене влаштовувала. Останнім додаємо сік лимона і ще раз все добре перемішуємо. Сік лимона зробить нашу глазур світлішою, і вона дуже гарно буде виглядати на пряниках. Все, глазур готова, ось така вона по консистенції. Далі будемо покривати нею наші пряники. Беремо один і занурюємо його ось так у глазур. Я покриваю тільки верхню частину, мені так більше подобається. Ви ж можете занурювати в глазур повністю весь пряник, тоді він буде покритий нею з усіх боків. Робіть так, як вам зручніше. Викладаємо пряники на пергамент і залишаємо їх так, поки глазур повністю не застигне. Це займає в середньому 2 години. Глазурі якраз вистачає покрити повністю всі пряники. Мої пряники готові, глазур на них повністю застигла і їх вже можна куштувати. Це надзвичайна смакота, з магазинними вони навіть поряд не стоять. Вони в 100 разів смачніше та ароматніше завдяки спеціям. Хрумкі зовні та м'якенькі всередині. Спробувавши їх хоч раз, ви більше ні за що не повернетесь до магазинних. Готуйте з любов'ю та радуйте своїх рідних смачною домашньою випічкою. До зустрічі!